Ініціатива Всесвітнього дня нирки прийшла від міжнародних нефрологічних фундацій. Лікарі-нефрологи закликають інформувати населення про небезпеку захворювання нирок, яка посідає 8-ме місце у світі серед хвороб з летальними наслідками. Проводиться така освітня, скажімо так, ініціатива для того, щоб насторожити увагу як потенційних пацієнтів, так і їх родичів, так і лікарів суміжних спеціальностей про такий орган, як нирки. Хронічна хвороба нирок належить до так званих мовчазних вбивць. Вона може протягом тривалого часу зовсім себе не проявляти, але прогресуючи часто веде до летальних наслідків. Як розповідають лікарі, зазвичай людина насторожується тільки, коли відчуває біль в організмі. Виявити ж захворювання нирок можна тільки при повному медичному огляді, зокрема і лабораторним аналізом. Хочу застерегти, що при хворобах паренхіми нирок біль не спостерігається ніколи, в жодному разі. Це якраз вводить пацієнтів, а часто і лікарів, в оману. Вони забувають, що є і такий орган, котрий сидить тихо, але може негативно визначити життєвий прогноз. Згідно статистики, у світі близько 12% населення хворіє на хронічну хворобу нирок. В Закарпатській області на обліку сьогодні перебувають 2164 хворих з вираженою та тяжкою стадіями. З них 299 хворих змушені підтримувати життя завдяки нирковій замісній терапії. Ще 244 проходять програмний гемодіаліз. Закарпаття утримує лідируючі позиції в Україні за кількістю відділень амбулаторного гемодіалізу. В області їх наразі 8. Коли хвороба спрогресує до термінальної стадії, у людини неминуче виникає необхідність застосувати якийсь із методик нирково-замісної терапії, а це програмний гемодіаліз, тобто лікування завдяки штучній нирці, це перитонеальний діаліз або трансплантація нирки. Аби не стати жертвою хронічної хвороби нирок, медики наголошують почати із загальнодоступних методик її виявлення, а саме аналізу крові, сечі або ж ультразвукового дослідження нирок. Виявлення захворювання на ранній стадії дасть можливість повністю вилікуватись або ж продовжити повноцінне життя на десятки років без потреби застосування нирково-замісної терапії.